знаєш групу «За кермом Кропивницький»? Раніше був «Мудак Кропивницький», а зараз «За кермом Кропивницький». «За кермом»? «За кермом Кропивницький», а раніше був «Мудак». Це переіменували буквально неділі дві назад, щось. Не знаю, мабуть. «За кіно тіпо». Так, зайди туди, посмотриш, там видають. Куди це воно летить? Оце чудо. Ти що? Це свідень такий, 100%.